Що свіжого приїхало на от. Привіт, хто сьогодні мене дивиться, хто сьогодні хоче провести у компанії Автоексперта. Привіт, народ. Подивимося, що взагалі є по площадках і що продався за тиждень. До речі, Mazda CX-5 була 16 року, вона продалася. Вона стояла дуже цікава машина, дійсно в рідняку було 177 рідного. Вона продала, зараз я пройдусь по машинах, перше оглянемо, що в загальному є, що продали, що саме поїхало. До речі, бюджетна тачка була, Айго стояла синя в куточку. Бачу, її немає, вона походу продалась. Меган таки стояв, він таки стоїть. До речі, який заїхав Меган, Мегана не було. Бо все, що з цієї сторони, воно все на продажі. Меган якийсь свіженький стоїть. Бюджетний, комплектація напівбомж, напевно. В принципі, що? Меган як Меган. На клімі, в принципі, не бомж. Не бомж, але і не фулова. Звичайна комплектація, питання грошей. І рік у нас 10-й, значить ціна буде орієнтовно десь 6,5-7 тисяч максимально. Скоріше всього. Що, зараз пройдемось, подивимося, що є в загальному. Я стараюся раз в тиждень об'їжджати стрий, Другобич, Трускавець, Самбір, повністю регіони, показувати, що заїжджає. Так, пижик стоїть, досить давно він стоїть, бюджетний, не знаю, що за пижик, ціни немає, на транзитах, значить на продаж. До речі, він на автоматі, скоріше всього ж це дволітровий. Ну, до речі, він ще відкритий. Хлопці лишають повністю відкриті машини. В принципі, площадку охороняємо. Чисто загляну. Хочу кермо освіжене. Пробіг досить цікавий. В принципі, якщо 2 літра, то пробіг для нього ролі не грає. Вони їздять 500-600 тисяч. Гарні автомобілі, СВ-шка. Кицькавий. Гольф якийсь заїхав. Не було такого гольфа. На механічній коробці. На клімі підігрів сідух, до речі, таки під комплектацію матч виглядає. Хотів би вам показати. От, до речі, він відкритий. Відкритий, теж тільки заїхав. На круїзі. До речі, у більшості ви бачили завжди, що тут злазить фарба. Оцініть стан кнопочок, до речі, оригінальна. Повністю оригінальний пластик. Кнопка не затерта. До речі, дійсно в гарному стані. Нічого не продавлено, карти. Досить в цікавому він стані. 198, може бути і рідний. До речі, я дуже часто проскакую, бувають такі пробіги, народ, але рідкість. Чи по салону, оцінність стан салону, сідушка оригінальна, не продавлена. Може бути і таке. До речі, ФСА-ки дуже часто мають такі малі пробіги. Дуже мають. Ну, болячка, як завжди, це підклеюється, це не є питання. Це болячка їхня. Ціна питання вирішення, там повністю ціла карта до 1000 гривень. Я на такі навіть уваги не звертаю, тому що це лікується, тут є хлопчина, що займається такими речами. Кашкай 1.6, зараз ми подивимося, чи є взагалі народ. Перше покажу вам гольфа, бо його не було. Оцініть стан кліми, центральної консолі, повністю все. Оцініть. Ну, в принципі, це міняється, кожух міняється, це не страшно. Ну, воно в гарному стані. Чи гольф в гарному стані. Це у нас що? Це 7-й рік, вікна сімірки. Глянемо. Він відкритий, гліх його не продивитися. Салончик, дивіться, багажник, багажне відділення, нема полички єдине. Ляда не кручена, все гарненько. До речі, народ, на рахунок підбору. Останній раз теж дивився два автомобілі. Були мої знайомі, продавали. По факту вони займалися, точніше, вони купували авто в іншому регіоні, брали з собою хлопчину. По факту там дуже питань по кузову є, які їм не сказали. Дуже образливо, бо в принципі людина, яка займається підбором, теж їхній хороший знайомий. Трішки все не гарно. В більшості наші всі хлопці надають повну інформацію, навіть до царапин. Ось такі царапинки бачите є на даху. Повністю ми за це говоримо. Нюансів у нас не буває з цим. Та фари треба полірнути, в принципі, але. Дрантя. Ну так, то дрантя, народ, але що ви розуміли, ця категорія зараз від 4 до 6, це дрантя продається зараз найкраще, щоб ви знали. У мене кожен день йде мінімум одне замовлення на дрантя від 4 до 6. Так що про дрантя можете не говорити. Зараз мало хто купує дорожчі варіанти. Б7 і Б8 зараз не продається майже. Так, Епіка. Ні, Епіка в більшості з Європи не приїжджає. Він номер є. Тріщина на лобочі. До речі, можна засверлювати, хоча місце потрібно такі речі.